основна мета зазначеного рішення – це вирішення першочергових питань матеріально-технічного забезпечення обласних установ. В першу чергу це пов'язано з підготовкою до осінньо-зимового періоду, а також регулювання міжбюджетних транспортів, державного бюджету, обласного бюджету та місцевого бюджету області. Що стосується міжбюджетних транспортів, так, згідно постанови Кабінету міністрів України від 4 червня 2015 року номер 375, Миколаївській області передбачено 73 мільйони 731,8 тисячі гривень субвенції з державного бюджету на погашення заборгованості різниці в тарифах на теплову енергію, послуги централізованого водовідведення та водопостачання. Також з урахуванням перевиконання обласного бюджету за перше півріччя, також вільних залишків бюджетних коштів, пропонується збільшити асигнування головним розпорядникам коштів обласного бюджету. 10 мільйонів 556 тисяч 212 гривень пропонується управлінню охорони здоров'я, із них 7 мільйонів 162 тисячі гривень – це на придбання обладнання для нашої лікарні, це як рентген-апарати, це апарати штучної вентиляції легінів для нашої інфекційної дитячої лікарні, а також апарати УЗІ для дослідження серцево-судинної системи та УЗІ головного мозку. По управлінню культури, національності і релігії 582,7 тисячі гривень, це всі видатки пов'язані з підготовкою до зими. Департамент соцзахисту 698 тисяч гривень, також видатки пов'язані з підготовкою до зими. По відділу з питань фізичної культури і спорту 2 мільйони гривень, придбання спортивного інвентарю та обладнання для підготовки спортсменів, кандидатів на участь в Олімпійських і Паралімпійських іграх 2016 року. На виконання програми профілактики злочинності пропонується 1 мільйон 38 тисяч гривень, в них для Служби безпеки України 638 тисяч гривень, для терористичних заходів та 400 тисяч для ОМС Миколаївської області. Обласної раді 468 тисяч гривень на реалізацію комплексу заходів, впровадження системи відеоспостереження в адміністративному будинку з вікна випуску з дітей. По департаменту освіти і науки молоді 1 мільйон гривень на програму «Шкільний автобус». Це були території, дві території, Казанківський, Комунівський район, там, де були передані шкільні автобуси в зоні АТО. По управлінню інфраструктури облдержадміністрації 12 мільйонів гривень на проведення ремонту доріг загального користування місцевого значення. Розподіл зазначених доріг і додатків 9 до проєкту рішення. Розподіл проводився відповідності від протяжності зазначених доріг по території наших районів. По управлінню з питань комунальної власності 65 тисяч гривень – це передприватизаційна підготовка об'єктів. І по управлінню містобудування архітектури 11,6 тисячі гривень, часткова компенсація відсоткової ставки кредитів комерційних банків. По управлінню з питань надзвичайних ситуацій облдержадміністрації 299 тисяч гривень, з них 99 тисяч – це створення матеріального резерву пального, 90 і 200 тисяч гривень – на придбання оснащення. По управлінню капітального будівництва 13 мільйонів 544. Всі зазначені видатки будуть спрямовані по закладам охорони здоров'я, освіти, культури, на ремонт котелень та криш. Хочу також зазначити, що після подання рішення сесії виникли деякі питання, які були озвучені на всіх комісії, і під